керівництво міста, області, громадськість, побратими по зброї. Сотні людей зібралися на території військової частини, щоб провести в останню путь захисника незалежності і територіальної цілісності України, командира 1-го батальйону 95-ї аеромобільної бригади підполковника Тараса Синюка. Йому було лише 34 роки. Йому б лише жити і жити, та куля сепаратиста обірвала життя Тараса, залишивши жінку без чоловіка і 8-річну доньку без батька. Дуже гарна людина. Він був дуже щедрий на гарні вчинки. Він для нас не тільки товариш. Він хрещений батько нашої дитини. Можете уявити, який мене зараз стане. Підполковник Тарас Синюк був зірцевим офіцером, командиром і наставником. Після закінчення Одеського інституту сухопутних військ Тарас Синюк пройшов вишкіл від командира взводу до командира батальйону. Він завжди був попереду, надихаючи власним прикладом інших. Сьогодні ми прощаємося справді з героєм України, який не одну сотню, не одну тисячу людей поряд з собою надихав своїм досвідом, надихав своїм особистим прикладом. Він не був десь осторонь, він не був великим начальником, не сидів десь в кабінетах. Його сім'я до цього часу живе в гуртожитку. Він не хапав якихось зірок з неба, не користувався привілеями, але він був патріотом до мозку своїх костей. Бойове хрещення Тарас Синюк пройшов в Іраку та Косово у складі миротворчих місій. І як тільки терористи напали на Україну, він перший погодився їхати захищати нашу землю. Цей чоловік був з великої букви. Він з дитинства мечтав стати воєнним. Він став воєнним. Він вибрав професію десантника. І все своє час, яке він посвятив службі Батьківщині, він був приміром для всіх вас, нас, в виконанні свого служебного долга. Ми сьогодні жаліємо, що так сталося, що бой, який зав'язали сепаратисти в ранній час, став останнім боєм для нашого Тараса. Загинув Тарас Синюк 3 червня. Терористи вчинили напад на колону українських військовиків, що прямувала з Ізюму до Слов'янська. Під час нападу була підбита бронемашина українських силовиків. Зав'язався бій. У ході бойового зіткнення атака терористів була відбита. Однак українські військовики понесли втрати. 2 військовослужбовці загинуло і 13 поранено. Ніхто не забутий і ніщо не забуто, і пам'ять про героїзм українських військовослужбовців, які віддали найдорожче своє життя за незалежність і територіальну цілісність України, завжди буде жити у серцях нинішніх і прийдешніх поколінь. Поховання Тараса Синюка відбудеться на батьківщині героя у Коломийському районі Івано-Франківської області.